таке правило, що тренер на початку має пояснити, чому він має право стояти сьогодні перед вами. Чому я вважаю, що я маю право сьогодні ділитися з вами темою бренду. Почну з своєї історії. Я лікар за освітою, закінчила Тернопільський медичний університет і на останньому курсі народила свого першого синочка. Пішла в декрет, як кожна жінка в декреті, насолодившись першими місяцями щасливого материнства, я почала шукати, чим себе зайняти. Одна з моїх подруг працювала лікарем-косметологом, і так склалося, що якось з її подачі я прийшла працювати в косметичний кабінет. Молода сім'я, грошей не вистачало, і на навчання в Києві, на курси в Києві косметолога в мене не було можливості, тому я шукала можливість безкоштовно, якимось новим коштом, тоді ще не було інтернету, пройти курси косметолога. І я випадково мене запросили на майстер-клас від компанії мережевої компанії, компанії Mary Kay. І мене підкупило те, що мені сказали, я зможу навчитися безкоштовно шкірою. Але була умова, що я маю запросити своїх знайомих. Я настільки вчила, що я запросила своїх знайомих, дівчат, ми провели цей майстер-клас. І сталося так, що я паралельно працювала лікарем-косметологом в косметичному кабінеті і почала розвивати бізнес-мережевій компанії. З часом склалося так, що я побачила більші перспективи в мережевій компанії і я залишила косметологію. Що можу сказати сьогодні точно, що те, що побутує в нашому суспільстві про мережеві компанії, думка, вона дещо, як сказати, дещо негативна, не насправді так не є.